Стан чотирьох постраждалих від пожежі на різдвяному ярмарку у Львові стабільний. Напередодні усіх прооперували, щоб відновити кровообіг у пальцях. Зараз проводять інтенсивну терапію. У понеділок, 24 грудня, їм можуть провести наступні операції: видалити мертві тканини і підготувати до пересадки шкіри. Один з потерпілих залишається в реанімації у важкому стані. Найбільше мужчина 50 років, має десь 50% тамдових опіків глибокі, і найбільше проблема то, що в нього задня частина тулуба все вражена, тому що він спиною стояв до вибуха, спина, сідниці, кінцівки, опіки дихальних шляхів, і він лежить на тих опікових ранах. Зараз ми положили не спеціально на ліжку, але він найважчий серед тих усіх. Пожежа на різдвяному ярмарку у Львові трапилася у суботу в одному з торгових наметів. Потім стався вибух, за попередньою інформацією, газового балона. Вогонь перекинувся на два сусідніх павільйони. Відкрито кримінальну справу за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». Влада Львова на добу припинила роботу усіх міських ярмарків для перевірки пожежної безпеки. Комісія обійшла понад 200 торгових павільйонів. Газових балонів не знайшли. Після 5-ї години вечора 23 грудня дозволили відкрити ті торговельні точки, де не треба підігрівати їжу і напої.